Поэтому ваши аплодисменты. Мы начинаем поединок реванш. Больше поддержки. Перший і єдиний жіночий бій цього вечора єдиноборства між Дар'єю Регіль, призеркою Кубка світу з біосамбо, і Надією Гончаровою, чемпіонкою України і призеркою чемпіонату Європи з ММА. Реванш. Дуже рішуче налаштована Регіль виконує кидок. Тисне свою суперницю. Потужний початок. Дар'я ретельно готувалася і готувалася під цю суперницю. Дуже непросту, бачимо, намагалася відтиснути Гончарова. Дар'ю зараз за спину заходить Регіль, пробиває коліньми. Взагалі-то базова техніка Дар'ї Регіль – це борцівська, дзюдо, самбо і так далі. Вона трохи мала недоліки в ударній техніці. Зараз бачимо, що надолужило згайне і прекрасний кидок – це вже виконання фактично коронки від Регіль. Тисне Регіль. Ну, цікаво, чи вдасться отак от все-таки довести цей бій в такому ж ключі Дар'ї Регіль до перемоги, чи забракне сил і Гончарова все-таки ще себе покаже. Поки що фізично сильніше виглядає Дар'ї Регіль. Зараз за спини має шанс провести задушливий прийом. Звісно ж, в борцівській курточці зручніше Дар'ї працювати. Але Надія Гончарова все-таки непроста суперниця. І десь, можливо, має психологічну перевагу після своєї перемоги над Дар'єю. Зараз зчепилися дівчата. І Гончарова у більш вигідному становищі зараз, якщо вдасться звільнити руки. То можна буде спробувати обстріляти свою суперницю ударами в голову, поки ж Гончарова вирішила зосередитися на роботі коліньми. Потужно б'є Гончарова. Забирає спину. Спасибо.
І трикутник виконує Гончарова. Має великі шанси на перемогу. Регіль не здається. Регіль демонструє характер. Регіль дійсно хоче сьогодні довести, що вона краща, але зараз вона у дуже скрутній ситуації. Кінець раунду, ну, рятівний, можливо, кінець для неї. Важко обом дівчатам, звісно ж, боротьба напрочуд принципова. Ну і цей раунд був насичений кидками, і ударами, і швидкоплинністю, і змінністю критичних ситуацій, я би так сказав. Дорогі друзі, этот вечір ожидається всього два раунди, і то не факт, що два. Поэтому давайте поддержим девушек. Надія Гончарова, Дар'я Регель. Фінальний бій турніру JCFC. Коліми б'є Гончарова. От мені здається, кураж, на якому вийшла на цей бій Регель, він вже вичерпався. Ситуація капа випала у Дар'ї Регіль. Гончарова зараз володіє ініціативою. Тримає голову своєї суперниці Дар'ї Регіль, але виконує кідок Гончарова. Тримаючи голову Гончарової, Регіль, звісно ж, перетискає доступ кисню, і це додатково виснажує Гончарову, яка намагається атакувати і демонструвати активність, пробиває. Водночас удари у неї сильні, і мені здається, вони можуть допомогти їй звільнитися з цього захвату. Тому що терпіти 7-8 ударів в одну точку мало кому дано в цьому світі. Намагається звільнити голову Гончарова. Піднімають знову спортсменку стійку. Іде вперед Гончарова. Добре дуже влучає правою рукою ліктем. Регіль робить своє, виконує кидок. Але бачите, от намагається витягти руку її Гончарова на больовий, на важіль.
І може потрапити в пастку зараз Дар'я. Ні, звільняє руку Дар'я Регіль. І вже може зараз атакувати Гончарову. Не дає підвестися. Хороша боротьба у Регіль. І знову піднімає стійку спортсменок. Хвилина ще залишається в другому раунді. Більше підтримки, друзі! Іде вперед Гончарова, б'є, Регіль тисне. Удар коліном, який може збити дихання. Не зайвий технічний елемент. Тримає за пояс свою суперницю Гончарова. Регіль. З одного боку має шанс зараз зайняти вигідну позицію, з іншого боку затиснута між ногами суперниці і пропускає кілька ударів. Кінець раунду. Друзі, підтримуємо Дар'ю, підтримуємо Надежду. Бачимо, що важко дуже зараз Гончарові. Біля неї і Вельхіїв, і Дудочкін. Вельхіїв і Дудочкін, перепрошую. Емоційно дуже. Дають настанови свої підопічні. Останній раунд цього турніру у нас попереду. Останній раунд цього бою. Красивий кидок виконала Регіль. Нам його повторюють. Це останній раунд. Останній поєдинок. Останній в цьому році. Нервы накрыли даже внутри команды. Давайте поддержим. Приготовьтесь, третий раунд! Кидається вперед, ну, без ударів, от просто вперед іде Регіль, і, звісно, Гончарова. Тут краще зорієнтувалися, але ці удари коліньми, чи стануть вони дійсно нищівними, побачимо. Активніше зараз Гончарова. Втім, пам'ятаємо, що Регіль може в будь-який момент підлаштуватися, крутитися в кидок і провести ефективну, ефектну техніку. Вирішила забирати цей раунд Гончарова, таке відчуття, ну дуже, дуже так кваліфіковано працює, знову ж таки. Не будемо забувати, хто і тренери, хто і секунданти. Потужна дуже команда. Поки що вся активність в цьому раунді з боку Гончарової.
За великим рахунком Регель нічого не пропонує своїй суперниці. Мені здається, що це ознаки втоми. Ну, можливо, зараз виконає кидок. Виконала кидок. От це те, що, власне кажучи, є її сильною стороною. Головою б'є, головою бути не можна. Рефері має зробити зауваження. Завелася Дар'я. Обидві спортсменки дуже втомлені. Так, покарання за удар головою. Не лізе в боротьбу Гончарова, правильно робить. На ногах працює, закидає ударами свою суперницю, яка не здатна фактично чинити спротив. Ну і Гончарові, якби не зближуватися, на дистанції тримати Регель, то можна було б довести цей поєдинок і до логічного нокауту. Але ні, капа випадає. Нам її показують крупним планом. Дякуємо режисерам трансляції, які пояснюють, чому саме зупинили двобій. Мені здається, що для Гончарової зараз завдання в цьому поєдинку виглядає простіше. Що робити Регель, не зрозуміло. Гончарова зараз все робить правильно, з дистанції обстріляла і виконала кидок. Для того, щоб провести задушливий, напевно, Регель зараз замало сил. Тому ми будемо споглядати таку картину. Не дуже динамічну, але цілком логічну з точки зору тактики Гончарової. Піднімають дівчат. І це знову ж таки на користь Гончарової, зазначу. Просто намагається схопити свою суперницю Регіль. Іде з руки вперед, розпростерши, і вочевидь, коли не ставиш якогось завдання перед суперницею, то опиняєшся в скрутному становищі. Але зараз на тлі втоми Гончарової також Регіль проводить ще один кидок. Таких кидків ми бачили чимало у виконанні Регіль вже на кількох турнірах JCFC. Як на мене, для успішної кар'єри в ММА цього замало. Намагається провести трикутник зараз Гончарова. Регіль викидає удар руками. Ну, воля і характер у Регіль, звісно ж, просто несамовиті. Вона боїться дійсно за станом душі, мабуть, так. Наполеглива, відчайдушна, не любить здаватися і завжди шукає свої шанси. За це варто віддати належне. Бій завершено. Чекаємо, що там нарахували судді за підсумками цього поєдинку. Президента Федерації бойового самбо України Велієва Ельхана Назімовича. Ельхан Велієв зараз буде нагороджувати переможницю цього двобою. Ми, відповідно, подивимося найбільш видовищні моменти. Це, ще раз скажу, останній бій цього вечора. Golden Code. Коментував для вас ці бої я, Дмитро Лазуткін. Ось така от серія ударів була у виконанні Гончарової. Регіль просто закривалася. От мені не зрозуміло, навіщо Гончарова тут кидалася вперед. Можна було на дистанції, на середній дистанції спокійно добоксувати і не було б взагалі жодної інтриги. Втім, вона дала Регіль можливість кинути себе і поставила себе у доволі скрутне становище. Ну, не те, що в скрутне, але принаймні зараз не все так однозначно. Втім, чекати зовсім трохи залишилося нам. Чудовий профіль дівчини, яка є у нас сьогодні Octagon Girls, показує
номери раундів. Симпатична мулатка поруч з симпатичною білявкою навколо Ельхана Велієва. Бачимо спортсменів. Чекаємо результату. Зрителі, уважаемые спортсмены, рад приветствовать на таком грандиозном турнире. Очень понравились бои. Действительно, огромное дело делают организаторы этого соревнования в лице Алексея Блишакова и его команды. Я бы очень хотел, чтобы и в будущем такие яркие, грандиозные турниры проходили в Украине, чтобы ребята наши показывали хорошие результаты. Ну и чтобы во всем мире наш флаг украинский был только в самом верху, на первых местах. Спасибо. Чудові слова від Ельхана Велієва. А от хто перед ним, дізнаємося. Я знаю, що ви теж неопределенно посмотрели на этот бой. Я имею в виду, вы тоже, вам тоже тяжело принять определенное решение. Поэтому прямо сейчас мы узнаем результат. На часах 0 часов 17 минут. 23 ноября 2019 года. Последний поединок GCFC MMA 9. Последний поединок профессиональной лиги в этом году. И в этом поединке решением судей Нічия Регіль Гончарова. Я думаю, що результат, який навряд чи задовольнить обох дівчат, можливо, буде третій бій.